За два роки після авіатрощ Боїнг 737 Макс може повернутися в небо. Відповідний дозвіл надало Федеральне авіаційне управління США у директиві льотної придатності йдеться про перелік необхідних змін у дизайні лайнера, а ще оновлені вимоги до підготовки пілотів. Посилені норми щодо конструкції літака та вимоги сертифікації розробляли цілим світом за участі незалежних експертів. Останні 20 місяців ми постійно перевіряли кожну дрібну деталь. Зараз я впевнено заявляю, пустив би свою родину летіти на цьому лайнері. Втім, одразу. Зуздінятися в небо все одно не вдасться. Повернути лайнер в експлуатацію, дозволив головний авіаційний регулятор США. Це вагомий крок, який створює передумови для відновлення польотів. Найпевніше це станеться наприкінці року, спочатку в американських авіалініях. Але треба дочекатися реакції цілого світу. Європейське агентство авіаційної безпеки заявило, спочатку дочекаються публікації льотної придатності, а вже тоді винесуть свій вердикт, щойно ознайомляться з текстом. По період консультацій, який триватиме 28 днів. Якщо регулятор Дасть зелене світло, європейські пілоти пройдуть відповідну підготовку з експлуатації. Boeing 737 MAX Макс зняли після двох авіакатастроф в Ефіопії та Індонезії, де загинуло 346 людей. Експертиза встановила в обох випадках: літаки розбилися через збій у системах маневрування.